Добрий день! Так, сьогодні у нас, що ж, пронтомода, четвертий збір. Четвертий збір, так, в четвертому зборі у нас 9 одиниць. 9 одиниць. Розміри в основному універсальні, хоча деякі варіанти є в розмірах. Я вам це скажу. Ну, поїхали. Ось така рубашка Туніка. Варіант з відкаченим рукавом і закаченим. Хороша моделька, спинка. Отак зроблена. Далі. Шикарні брючки. Донизу ось. Дивіться, вужені. Мода. Теперішня. Штанішки у нас йдуть в розмірах. Далі у нас такий класнючий костюмчик. Теж ви бачите, штанішки донизу завужені по теперішній моді. Ззаді карманчики на штанішках, спереді на замочку карманчики. Рукавчики у нас тут відкачуються, теж варіанти у розмірах, цей варіант. Далі, ось така рубаха, ну, бомбезна, розмір універсальний. Ця рубашечка у нас у всіх лотах однакова. Дуже красиво. Юбка теж класніша. Це бомбезне плаття. Карманчики. Розмір універсальний. Так, варіант. Такий плаття. Він дуже гарно і без пояса дивиться, і з поясом шикардос. Є знизу в нас маєчка, щоб плаття не світилося. Теж універсальний розмір. Та додаткова одиниця Луїза Спаньйолі. В даному лоті ось такий варіант плаття. Чекаємо ваших замовлень. Всім гарного дня. До зв'язку. Не хворійте, бережіть один одного.